Напередодні до центру екстреної медичної допомоги надійшов виклик, повідомили, що у місті по вулиці Припортовій сталася дорожньо-транспортна пригода. Як з'ясувалося, аварія відбулася за участі мотоцикліста. На місце події негайно прибула бригада екстренки. Допомогу надавали 45-річному чоловікові. Потерпілий народжений в сорочці, кажуть медики, адже до травмпункту його доставили лише із переломом пальця.